Узимку будемо з українським газом. Як повідомили в групі «Нафтогаз», за 8 місяців з цьогоріч «Укргазвидобування» і «Укрнафта» видобули 9,8 мільярдів кубометрів товарного газу. Це на понад 7% більше, аніж за аналогічний період торік, і навіть більше за операційний план – на понад 2%. Попри війну, газовики продовжують розробляти нові поклади вуглеводнів і бурити нові свердловини. З початку року фахівці «Укргазвидобування» ввели в експлуатацію 52 свердловини. З них 17 – високодебітні, що дають понад 100 тисяч кубометрів газу щодоби. Одночасно вітчизняні буровики оновлюють власні рекорди з буріння газових свердловин. Днями фахівці «Укрбургазу» відзвітували, що за 20 діб пройшли одним буровим верстатом – 3263 метри. Це на 163 метри більше і на 2 доби швидше за попередній рекорд. Очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов наголошує, прийдешній опалювальний сезон, як і попередній, Україна планує пройти суто на газі власного українського видобутку. В першу чергу це додаткові свердловини, це нове буріння, це збільшення акценту на видобутку природного газу. Вже другий рік поспіль група «Нафтогаз» збільшує видобуток в Україні, і ми не плануємо зупинятися в цьому відношенні. Видобуток має збільшуватися кожного року, і Україна має прагнути до повної енергонезалежності. Я радий, що в частині природного газу ми її вже досягли. Тобто український газ є фундаментом для споживання в цьому опалювальному сезоні.